Режим посилення вогню окупанти на Донбасі не припиняють збройних провокацій. Зима, але не тільки в Карпатах. Синоптики попереджають про сильні опади в горах. Бог любить усіх, навіть найгірших. Папа Римський вітає з Різдвом. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Світ відзначає Різдво за Григоріанським календарем. Сьогодні святкують католики і протестанти, а також помісні православні церкви. Константинопольська, румунська, антихійська, болгарська, грецька, олександрійська, кіпрська, фінляндська, албанська та православна церква в Америці. В ці хвилини Папа Римський Франциск виголошує своє традиційне послання місту і світу і вітає вірян кількома мовами. Раніше у Ватикані понтифік провів нічне богослужіння базиліці святого Петра. За дійством, у храмі спостерігали сотні вірян з усього світу, ще тисячі дивилися трансляцію на екранах ззовні. Різдво нагадує нам, що Бог любить нас усіх, навіть найгірших. Мені, тобі і кожному Він каже: «Я люблю тебе і завжди любитиму, бо ти унікальний в моїх очах». Бог любить нас не за хороші вчинки. Його любов безумовна. А на сході України різдвяне перемир'я так і не настало, ані на папері, ані на фронті. Сьогодні після опівночі російські найманці обстріляли Кримське на Луганщині. Поранено одного бійця, повідомили у штабі. Ще один армієць поранений напередодні. Загалом за минулу добу зафіксовано 9 ворожих обстрілів. У районі Новолуганського окупанти цілили з мінометів, випустили десяток мін. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Російсько-окупаційні війська знову блокують роботу спостерігачів ОБСЄ на Донбасі. Про це повідомляє штаб ООС з посиланням на звіт місії. Представники збройних формувань відмовили патрулю у проїзді на тимчасово окуповану територію біля Роздольного, Петрівського, Приморського, Безіменного та Новоазовська. Нагадаємо, мандат місії передбачає вільне пересування усієї території України, а на нормандській зустрічі у Парижі сторони погодили безперешкодний доступ спостерігачів ОБСЄ на всю територію ОРДЛО. Вночі стрільба з гранатометів, у день кулеметні черги. Ворог і далі веде провокаційний вогонь у Приазов'ї. Підрозділи об'єднаних сил тримають оборону. Ігор Левинок докладніше. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям та кулеметними чергами. Як короткими чергами вони обстрілюють. Стрілецька зброя і міномет. А колись тут було селище дачників. 15 кілометрів від Маріуполя. Жодної вцілілої споруди. Війна перетворила Водяне на руїни. Сади та городи, тиша і спокій лишилися в минулому. Тепер тут червона зона бойових дій. Небезпека на кожному кроці. Дзищать кулі і рвуться міни. Тобто рідко-рідко, коли буває повна тишина. За ось цей неповний місяць таких днів було, ну, може, навіть менше 5. Коли іменно реально була тишина. Тобто, можливо, коли працює ОБСЄ, з тої чи з іншої сторони. Про якесь там чергове велике перемир'я хлопці чули з телевізора, але віри тому не ймуть. Кажуть, досі російські найманці жодного разу його не дотримувалися. Перемир'я було не раз, а так як всі говорять, що не регулярні війська, то вони, виходить, неуправляємі. Яке перемир'я може бути з нерегулярними військовим формуванням, яке нікому не підкорюється? Нехай там як, на чергове перемир'я тут бійці не сподіваються. Живуть за принципом: хочеш миру, готуйся до війни. А ще хлопці готуються до новорічних свят і мають до Святого Миколая заповітні бажання. Для мене найбільша мрія – це якщо мрія повернутися в рідний український Луганськ. Ось це найбільша мрія. Який він, скажімо так, не пусть не такой шикарный, как другие города, но он мой родной. И хочется его видеть в составе Украины, чтобы там действовали законы Украины. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Суттєве погіршення погоди у Карпатському регіоні очікують сьогодні. В ДСНС попереджають, що знову можуть обмежити рух на деяких автошляхах. Синоптики прогнозують сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу і потужний вітер. Закликають бути обачними і водіїв, і численних туристів. Напередодні рятувальники шукали в горах американського туриста, знайшли його у задовільному стані і допомогли спуститися з говерли.
У Харкові тяжких ножових поранень зазнав поліцейський, коли намагався визволити з заручників жінку. Під час переговорів із нападником начальник карного розшуку райвідділу поліції запропонував на обмін себе. Злочинець погодився, і коли той відволікся, поліцейський спробував відібрати ножа. Проте був поранений у шию. Тепер правоохоронець у реанімації. Зловмисника затримали, йому загрожує довічне ув'язнення. Молода жінка в Немельчанському районі відвела дитину до дитячого садочка, поверталася додому, і на неї напав зловмисник. В руках був ніж, затулив її в рота долонею, приставив ніж до горла і затягнув її в кущі, там невеликий ярок біля будинків. В подальшому запропонував їй сповістити поліцію, що він взяв її заручником. Хабарники у Міністерстві оборони на Хмельниччині правоохоронці викрили злочинну схему, яку організував один із керівників підрозділу відомства. Зловмисник отримав 80 тисяч гривень за допомогу виграти тендер і 40 тисяч за відтермінування від призову. Під час обшуку у підозрюваного знайшли документи, які підтверджують отримання хабарів. Майже 8 годин без електрики на Львівщині. Через борги тимчасово відключили світло в 6 шахтах. Оскільки воду відкачувати в копальнях не могли, їх затопило. Чим це загрожує шахтарям та чи готуватися до чергових відключень, дізнавалася Христина Гашенко. Електроенергію на усі 6 шахт перестали подавати в ніч на понеділок. Про це керівництво копалень знало заздалегідь, тому під землею гірників не було. З неструмленими копальні були до 8 годин. Саме основне – це нема повітря, значить загазованість, вода і просідання породи, ну, пласта. Може затиснути секції, що вже не буде їхати дільниця. Про наслідки зупинки шахти директор Межиричанської копальні говорити не хоче. Скажіть, в якому стані зараз шахта? Я ще раз кажу, є інформаційна служба ТП «Львіввугілля», звертайтеся туди. Те, що режимні об'єкти залишилися без світла, керівництво держпідприємства «Львіввугілля», якому підпорядковуються шахти, шокувало. Я в вугільній галузі 40 років, то за 40 років перший раз таке відбулось. Без електрики львівські шахти можуть витримати від доби до 3, потім почнеться загазування та затоплення, а отже копальні не відновити, кажуть на підприємстві. Цього разу все обійшлося. Затримка в роботі першої зміни. Розгазування, там відкачали воду. Електрику на державні шахти перестали подавати через борг перед держкомпанією «Укрінтеренерго». За спожиту електроенергію «Львіввугілля» не платить 3 місяці, а це 46 мільйонів гривень. Немає грошей. За відвантажене вугілля підприємству досі не заплатили. Нам на сьогодні повинно 113 мільйонів ДП «Держвуглепостач». «Центренерго» нам винно 92 мільйони. І ще Калуцька ТЕС – 4,7 мільйони. У листі, який ми отримали від «Укрінтеренерго», знеструмлення «Львіввугілля» пояснили коротко. Діяли згідно з договором. Профспілки львівських копалень ситуацію із шахтами називають критичною і не розуміють, чому це питання не врегулювали. Ми є державне підприємство, держава мала б про нас дбати, а не призводити до цього. Крім того, ми входимо в Міністерство енергетики і захисту довкілля, тобто сам міністр має регулювати і енергетичні питання, і вугільні питання. Тому то чому це так допустилося, ну, мені невідомо. Чи знеструмлять львівські шахти через борги знову, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Справжня зима ще не дала про себе знати, а в Черкасах уже активно взялися за зимове утримання доріг. Одні місцеві приватні компанії виплатили кілька мільйонів гривень за зимове прибирання автошляхів. Тож, за що розрахувалися, з'ясовували наші кореспонденти. За кермом Віталій уже більше 10 років. Та попри досвід, слизьких доріг побоюється. Проте цьогоріч, каже, погода рятує. Суттєвих заморозків та снігопадів ще не було. Та й шляховики на дорозі рідко зустрічались. Останній час ні, а тоді ті перші заморозки, які передбачались і прогнозувались, то полив йшов в нічний, вечірній час, бачив. Шляховики дійсно працювали ще з осені. За період з 6 по 30 листопада зимове утримання доріг приватною компанією обійшлося платникам податків у майже 3 мільйони гривень. Такі цифри нещодавно оприлюднив місцевий активіст. Більшу частину з цієї суми міський бюджет заплатив за поливання вулиць протиожеледними реагентами.
Вони виїхали перший раз 27 числа, 28-го не виїжджали, 29-го і 30-го. Фактично виїхали, попросили, поїздили, покаталися. На підприємстві запевняють, у цей період була небезпечна ожеледь на дорогах. Про це попередив гідрометцентр, та й за фактом вони її фіксували. За кожну витрачену бюджетну копійку і оброблений кілометр готові відзвітувати. Ми по трекерам звітуємо там, де іменно був палиття. Через те, що машина пробігає великий кілометраж, але коли ми задіємо на даному участку дороги іменно полив, тоді воно фіксує, що це був тільки полив. У гідрометцентрі не заперечують, попередження про можливе небезпечне явище були, але ожеледі на дорогах не фіксували. 6 по 30 листопада в цей період, який вас цікавить, метеостанцію Черкаси ожеледиця на земній поверхні не спостерігалася. У міськвиконкомі ж вважають, що прогноз обласних метеорологів за цей час не відповідає дійсності. За його даними, ожеледь на дорогах була і з нею боролися як могли. Реальний прогноз, яким я користуюся. І він казав, що вночі буде мінус 3. І ми виїхали на обробку. Можна було б кожні півгодини, всю ніч виїжджати самому на дорогу і дивитися, чи не занесе тебе. Але якщо б це відбулося, цей занос, то обробляти пізно вже. З нового року на зимове утримання черкаських доріг планують витратити понад 60 мільйонів гривень. Хто їх може освоїти, визначить тендери, який буде оголошено найближчим часом. Магда Краєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. У сирійській провінції Ідліб російська авіація розбомбила школу. У результаті удару загинули 10 людей, серед яких 6 дітей. Нині сирійські урядові сили за підтримки російських військових продовжують наступальну операцію. У провінції Ідліб наразі вони перебувають менше ніж за 4 кілометри від Маарат-ен-Нуман – стратегічно важливого міста, яке утримують повстанці. Сотні мирних жителів тікають з охоплених війною районів. За даними ООН, у провінції Ідліб проживало 3 мільйони людей. А тепер більшість мешканців залишили свої домівки. Турецька область Адана потерпає від повеней. Після сильних злив під водою опинилися вулиці, будівлі і автомобілі. Через екстремальні погодні умови оголосили другий помаранчевий рівень небезпеки. У школах скасували заняття. Двом десяткам людей знадобилася допомога надзвичайників. А в районі Серічем з каламутної води врятували 8-річного хлопчика. Коли школяр переходив дорогу, його знесло потоком. Зрештою дитину шпиталили з переохолодженням. По центральних Філіппінах ударив тайфун Урсула. За інформацією місцевих ЗМІ, щонайменше одна людина загинула. Від негоди потерпають близько 15 міст та 80 селищ. Чан, підтоплені будинки, пошкоджені лінії електропередач та паралізован рух громадського транспорту. Також у деяких провінціях призупинено роботу у морських суден. Близько 20 тисяч людей застрягли в портах країни. За даними синоптиків, тайфун вируватиме на Філіппінах до кінця тижня. У Гонконгу знову розгорілися сутички між протестувальниками та поліцією. Кілька тисяч людей мітингували у туристичному районі міста у розпал передріздвяного ажіотажу. Блокували дороги, під'їзди до торговельних центрів і готелів. Згодом взялися громити крамниці. Силовики застосували сльозогінний газ і гумові палиці. Протести в регіоні почалися ще 7 місяців тому. Протягом останніх тижнів напруження почало спадати. Люди по всьому світу святкують, але в нас настрій зовсім не різдвяний. Адже сотні активістів залишаються за ґратами, за несправедливими звинуваченнями. Потрібно нагадати людям про це і продовжувати боротьбу за наші свободи. Французька державна залізнична компанія втратила 400 мільйонів євро через страйк своїх працівників. Про це заявив керівник компанії Жан-П'єр Франду. Страйк проти пенсійної реформи у Франції триває майже 3 тижні. Через це у Парижі та передмісті частково не працює громадський транспорт у будні, а на вихідні припиняє роботу майже повністю. Страйк також призвів до великих збитків для власників магазинів і ресторанів. За даними Асоціації малого і середнього бізнесу, через безперервні протести вони втрачають до 200 мільйонів євро на день. Сполучені Штати впораються з будь-яким різдвяним подарунком від Кім Чен Ина, запевнив Дональд Трамп. Така глава Білого Дому заявив журналістам у своїй резиденції у Флориді.
Там президент проводить різдвяні канікули. На початку грудня Пхеньянь звинуватив Штати у затягуванні переговорів щодо ядерного роззброєння КНДР і скасування санкцій. Якщо Вашингтон не піде на поступки, пригрозили, цитую, подарунком під ялинку. Американські військові вважають, що КНДР мали на увазі запуск нової міжконтинентальної ракети, а Дональд Трамп сподівається отримати святковий сувенір. Невдовзі ми з'ясуємо, який сюрприз приготували для нас у Пхеньяні. А потім уже думатимемо, що робити далі. Можливо, це буде приємний подарунок. Може, Кім Чен Ін надішле мені гарну вазу, а не ракету. Не можна виключати і такого варіанту. У Пакистані під час святкування Різдва посилили охорону християнських храмів та громадських місць. Задля безпеки біля церков постійно чергують посилені патрулі і частково обмежено рух автомобілів. Також обшукують усіх охочих потрапити на богослужіння. Запровадити жорсткіші заходи безпеки владу країни змусили теракти під час християнських святкувань у 2016-17 роках. Тоді у результаті нападів загинули 80 людей, ще півсотні були поранені. Гаряча пора за полярним колом. У Лапландії різдвяний туристичний бум. Торік до Санти приїхала рекордна кількість гостей. Нині чекають ще більше. Як розважаються туристи і чим заважають сусідам Йолопуки? Зараз дізнаємось. У Лапландському ровані ЕМІ все, як на різдвяних листівках. Чепурні будиночки, кольорові вогники і справжній Санта-Клаус. А на новорічні свята ще й юрми туристів. У помічників Санти, які всю цю казку створюють, саме кипить робота. Пропонують розваги на будь-який смак і навіть враховують національні особливості. Люди з різних країн і розважаються по-різному. Наприклад, французи полюбляють кататися на собачих упряжках і ходити на тривалі прогулянки зимовим лісом. Британці віддають перевагу снігоходам, а туристи з Азії передусім хочуть побачити північне сяйво. Завдяки туристичному буму майже всі жителі Рованіемі при ділі. Рівень безробіття найнижчий за останні 30 років. Утім, задоволені не всі. Чимало людей скаржаться на безлад, який залишають по собі гості, а саами корінні жителі Лапландії обурюються тим, що місцеві бізнесмени послуговуються стереотипами в рекламі туристичних принад і представляють давній народ як шаманів і відьом. Екологи теж занепокоєні навалою мандрівників, адже вони підвищують попит на авіаперельоти, а викиди літаків забруднюють атмосферу. Ми постійно нагадуємо туристам, що їм слід компенсувати ту шкоду, якої вони завдають довкіллю, дістаючи сюди літаком, і закликаємо не ігнорувати проблему кліматичних змін. Тому і господарі в селищі Санти підлаштовуються під зелену моду. Щоб вирізнятися на тлі конкурентів, слід зважати на екологію. Дедалі більше туристів переймаються тим, щоб не шкодити природі. А ось гостинність Санта-Клауса не змінюється роками. У своєму будиночку він готовий прийняти скільки завгодно гостей. Хоча тут не минулося й без магії. Адже встигнути все Санті допомагає чарівний маятник, який сповільнює час. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Квіти, птахи, казкові створіння. У Мексиці відбувся фестиваль «Ніч редиски». На ньому представили скульптури, вирізблені з рожевих корнеплодів. Майстрам не дозволяють фарбувати свої вироби та скріплювати фігурки пластиковими і металевими деталями. Можна додавати лише дерев'яні елементи. Започаткували таку вишеву творчість іспанські колонізатори. Вони завезли редьку до Мексики і заохочували місцевих фермерів надавати плодам цікавої форми, щоб їх охоче купували. У нашій сім'ї цю традицію підтримують уже понад 100 років. Мої діди-праді теж вирізали скульптури з редиски, брали участь у конкурсах, вигравали призові місця. І саме вони надихнули мене продовжувати цю справу. Я пишаюся тим, що хист до неї закладений у моїх генах. Навала Санта-Клаусів на одному з пляжів міста Коко-Біч у Флориді. Там майже 600 серферів у червоних костюмах та шапочках з помпонами демонстрували своє вміння на хвилях задля доброчинності. Таку костюмовану виставу на воді проводять традиційно вже 10 років поспіль. Щорічно захід відвідують сотні людей. Усі зібрані кошти з продажу фірмових футболок та благодійних внесків віддають місцеві дитячі лікарні.
Санта-Клаус завітав до мешканців зоопарку в іспанській Валенсії. Навідався до слонів, леопардів, шимпанзе, горил і сурикатів. Усім роздав різдвяні гостинці. Мопочкам, наприклад, дісталися м'ячі, м'які іграшки та цукерки. Слонам улюблені фрукти. Судячи з реакції тварин, дарунки їм небояк сподобалися. Поки снігу немає, новорічний настрій може створити ялинка. Яку краще обирати? Штучну чи живу, зрубану чи у горщику? Де купити та по чим? З'ясовували наші кореспонденти. Ялинки на Рівненщині вирощують лісівники на спеціальних плантаціях. В області на більш ніж 120 гектарах півмільйона зелених красунь. Кожне деревце для продажу обережно зрізають і маркують стрічкою зі штрих-кодом. Це для того, щоб можна було провірити, де була контролюючими органами, провірити, де була заготовлена, зрізана дана ялинка, і для легальної її реалізації. Така ялинка на Рівненщині у лісгоспах коштує в середньому 65 гривень. На ринках продають трохи дорожче. Аби виростити новорічне дерево, треба не менше 5 років, кажуть лісівники. Знаходимося біля посівів, так скажемо, в коробах ялини звичайної. Тут висіяно 3 кілограми насіння весною, от 10-го, показано 10.04 в 4-му місяці. Після цього дані сінці будуть пересаджені як закладені плантації новорічних ялинок, так і на території площ в лісі. Пропонують ялинки у горщиках. Наталія саме таким деревцем хоче прикрасити свій дім. Не хочу горщику, не хочу її шкодити, не хочу її рубати. Лучше краще повернути її назад до лісу, щоб вона росла. І хоча такі ялинки значно дорожчі від зрубаних, вони тішитимуть око ще багато років. Після святкування винести і посадити. Ялинка не боїться холоду, не боїться морозу. Якщо ялинка в будинку дала приріст, її виносити на мороз не потрібно через те, що оці свіжі пагінці обмерзнуть. Десь прохолодне місце поставити, на балкони, на десь такі місця, і щоб вона побула до тепла. На Рівненщині ялинковий бум очікують в останні дні перед Новим роком. Уже нині за рівненськими зеленими красунями приїздять покупці з усіх куточків України. Лісівники кажуть, готові реалізувати до свят понад 90 тисяч новорічних дерев. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Подяка для собаки. У Запоріжжі грамотою нагородили хаскі. Хто і за що в такий спосіб відзначив чотирилапого, розкаже Сергій Бордюжа. В руках у Артема Гірника офіційна відзнака його хаскі на прізвисько Сара. Подяка з печаткою та підписом начальника інспекції з благоустрою. Чиновник жартує. Сара – їхній молодший науковий співробітник. Вона працює повністю на волонтерських засадах. Подяку хаскі отримана за свій педагогічний талант, додають чиновники. Вона допомагає комунальникам проводити у школах так звані уроки доброти. Поки дітям розповідають, як опікуватися тваринами та дбати про них, Сара у центрі уваги. До 2 років формується, скажімо так, і фізичне состояння, і здоров'я собачки. Это самая прекрасная часть урока доброты, потому что уроки срываются, мне кажется, потом на целый день, потому что когда она заходит, они ничего не слышат, ничего не видят, они все кричат, можно сфотографироваться, можно погладить. До Артема Гірника Сара потрапила випадково рік тому. Цуценям її викинули на вулицю. Відтоді хаскі завжди поруч з Артемом і вдома, і на роботі. Собака уже привыкла, что с ней кто-то постоянно рядом находится, и ей просто очень сильно одиноко дома. И в связи с тем, что она очень активная, она начинает дом просто разносить. В службовому автомобілі господаря у Сары навіть є власне місце. Она очень комфортно себя чувствует, и это ее место. Если попробую ее сейчас сдвинуть, она может еще и сказать тебе большое «нет». Поки у школах новорічні канікули, вихідні і у чотирилапої виховательки, жартують чиновники. І вирішили символічно нагородити і нашу собаку комунального підприємства, виписати їй справді офіційну подяку. Я не знаю, чи були такі факти колись щодо нагородження собак або інших тварин, проте нам дуже хотілося так символічно перед Новим роком відзначити нашого маленького пухнастого співробітника.
Щойно діти повернуться у класи, до виховної роботи візьметься і Сара. Уроки доброти в міських школах проводитимуть і в новому році. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Тільки святкового настрою бажаю вам сьогодні. До зустрічі завтра на Інтері.